Майже половину теплової енергії втрачає теплопідприємство «Теплоенергетику» Кропивницькому під час її транспортування споживачам. Виною тому застарілі комунікації. Зі схожою проблемою перед початком опалювального сезону стикнулася низка теплопідприємств усіх регіонів держави. Про це проінформував прем'єр-міністр Денис Шмигаль під час робочої поїздки до Кропивницького. Урядовець пояснив, втрати на теплову енергію теплогенерувальні підприємства закладають у тариф, тому ціни у платіжках вищі, ніж могли б бути. Знизити відсоток енерговитрат, а відтак зекономити українцям на комірному, на думку прем'єра, допоможуть системні заходи з енергоефективності. Для цього з держбюджету наступного року планують виділити понад 2,5 мільярди гривень. Ще стільки ж в уряді хочуть залучити за рахунок міжнародних партнерів. Нині, аби скоротити обсяги енерговитрат, на території Кропивницького впроваджують проєкт USAID. Його завдання в короткостроковій перспективі – відремонтувати і модернізувати комунальні теплоцентралі, а також утеплити десятки об'єктів соціальної інфраструктури та житлові будинки. Сподіваюсь і переконаний, що вже наступного року тут в місті цей проект буде реалізовуватись по енергоефективності, власне, тепла. І це дуже важливо для скорочення споживання газу, який ми частково беремо в Європі, купуємо, частково є український газ, але якщо ми здійснимо всі заходи по енергоефективності, українського газу з підняттям видобутку 5-10% в рік буде повністю хватати, власне, для українського споживання.